Жителька Миколаєва Ірина прийшла на виставку прилаштування, аби знайти собі домашнього улюбленця. Розповідає, має вдома ще двох собак та кота. Взяла котика додому. Недавно переїхала в Миколаїв, в місто. От. Тепер буду не сама. Поки ще не знаю, як назву. Буду зараз думати. У мене труси так же, як і її. Така гарненька. Зразу взяла її на руки і все. Моє. Знайти нового власника для дівчинки спанієля хоче Ольга. Цуценя народилася у новорічну ніч, каже жінка. Я рада, що люди приходять, обирають, адже це маленьке щастя, але це також і відповідальність. Я прийшла на виставку, бо моя собака народила, і я знайшла це гарною можливістю прилаштувати ось цю кроху, бо тут люди цілеспрямовано сюди йдуть, вони знають, чого вони хочуть, вони будуть піклуватися, і це найголовніше. На виставці представили 44 собак. Всі вони стерилізовані, говорить фахівець зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Центр захисту тварин» Тетяна Фан. Це десь 20 цуциків і все остальне – це дорослі тваринки, котрі теж шукають дом. Когось викинули, когось знайшли, когось привезли на стерилізацію. Тому питаємося сьогодні прилаштувати, знайти дім, щоб вони не були на вулиці. Артем разом з батьком приніс на виставку 8 цуциків. Говорить, хоче віддати їх у хороші руки. Вони з Херсона. Дуже мілі, хороші. Хороші, красиві щенята. Дівчат 6, мальчиків 2. Один мальчик от сидить, допомагає розказувати все, да? Нові господарі беруть тварин, укладаючи договір. Також у подарунок фахівці центру дають сувеніри та смаколики, розповідає начальниця відділу відлову Центру захисту тварин. Договори є конфіденційна інформація, де проживає, де буде проживати тварина, де зареєстрована. Також всі тварини проходять процедуру чіпування, тобто реєстрацію в єдиному державному реєстрі чіпованих тварин України. Це робиться для того, щоб господар мав повне право над твариною та також ніс повну відповідальність за тварину. Коли російські війська обстрілювали Миколаїв, свого улюбленця втратила Ірина. Її песик Ральф втік, коли почув вибухи, розповідає жінка. Тому що він схожий на нашого Ральфа. Похож так же шейка, похоже, лапки і грудка, точно як наш Ральф. Похож, тільки Ральф вже годик. А этому 5 місяців, якраз буде 2 одинакових близнеца, да? Думаю, щоб він був у нас. Собачка – це животне, ми і вдома охороняти будуть, у нас частний дом є. Протягом 3 годин своїх господарів знайшли 13 собак, говорить Тетяна Фан. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.